Відверта розмова в режимі онлайн. Про те, що хвилює сьогодні і буде важливим завтра. Приєднуйтеся. Ваша думка для нас важлива. Вітаю вас на чернігівській хвилі суспільного мовлення. У студії Ірина Воробей. І говоримо ми сьогодні про те, як можна одружитися за добу і не розлучитися за годину. А допомагатимуть нам розібратися, як це можна зробити, гості нашої програми. По-перше, Олег Третяк, начальник Головного територіального управління юстиції в області. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. А ще пан Олег, молодий тато, і ми вас вітаємо з народженням сина. Дякую. І новоспечені молодята. Це Олена та Максим Дерев'янко. Вітаємо. Вітання. От саме наші гості, значить, Олена та Максим, і скористалися послугою «Шлюб за добу». Олена, розкажіть, чому ви вирішили це зробити? Взагалі, рішення було спонтанне. Ми планували весілля на літній період, але потім сіли, подумали і... Вирішили, що зараз з оформленням, тобто всіх документів, там паспортів і переоформленням в зв'язку з зміною прізвища, це досить великий час. А нам потрібно було, щоб після влітку, тобто були паспорти вже готові. Можливо, десь відпочити або щось. І вирішили, провести цю процедуру раніше. Але я зіштовхнулася з таким питанням, коли там наші мами почали дивитися в інтернеті, там всякі забобони, там який місяць можна, в який не можна. І от знайшли такий варіант, що лютий місяць – це ідеальний варіант. Тобто, щоб мами ваші не страждали, ви вирішили швидко одружитися і про це все забути. Не для того, щоб не страждали. Просто зараз, реально для оформлення там документів, зміни паспортів, а закордонний паспорт у нас зараз оформляється не так швидко, як хотілося б. І, для такого, і потім, коли звернулися до ЗАГСу, з'ясувалося, ми ж то перший раз, і з'ясувалося, що подавати потрібно було документи всі за місяць. І нам запропонували такий варіант, якось пілотний проєкт «Шлюб за добу». Давайте нагадаємо для наших слухачів, що нас можна слухати наживо і на сторінці Фейсбуку «Чернігівська хвиля Українське радіо», дивитися на каналі YouTube, і, звісно, ви можете нам телефонувати. Ми хочемо, щоб ви з нами спілкувалися. Телефон нашої студії 77 40 50. Пане Олеже, у мене запитання до вас. Тобто уже рік існує ця послуга, експрес-послуга «Шлюб за добу». 500 пар одружилося в Чернігові. Хто так. ці люди? Це наші містяни міста Чернігова. Це наші гості, будь-хто, будь-який громадянин України може приїхати до нашого міста і скористатись даною послугою, одружитись. Третина пар одружилися з іноземцями. Це десь близько 109 пар. А я не розумію, чому іноземці хочуть одружуватись? Ну, це перше питання, чому з українськими жінками хочуть одружуватися? А чому їм подобається так експрес-одруження використовувати? Ну, по-перше, українські жінки, вони найвродливіші, а по-друге, іноземці перебувають, можливо, в їх термін перебування незначний на території України, і дуже гарно скористатись даною пропозицією від Міністерства юстиції України і одружитися за скороченою процедурою. Максиме, от дивіться, спочатку люди зустрічаються, потім у них виникають якісь почуття, потім думки зріють у голові, що, а можливо, бажано жити з цією людиною все своє життя. І це інколи минає цілі роки, десятиліття, перш ніж людина одружується. Тут експрес-одруження за добу. Якісь ризики, можливо, є. Тобто, можна зробити крок необдуманий, а рішення на все життя. В цій ситуації в мене взагалі не було ніяких сумнівів, коли я побачив цю жінку, я відразу зрозумів, що це моя дружина. Потім я тільки їй сказав, що вони не стану. А як це можна так одразу побачити жінку, сказати, розумієте, що це? Це не лежить в сфері логіки. Це не можна пояснити якимись логічними формулами. Це щось зверху. Ти бачиш людину і розумієш, що це твоя майбутня дружина, з якою ти хочеш прожити все життя. А про ризики, розумієте, ризики є у всьому. І той, хто не ризикує, той нічого не виграє ніколи.
Олена, ви теж, коли побачили свого чоловіка, вперше зрозуміли, що це той, з ким будете жити все життя? Одразу, з першого погляду. Я довго йому не казала, але от з першого погляду я його побачила, крізь всіх. Я йому не зізнавалася довго, я знаю, що його це мучило. У мене до пана Олега запитання. Ви коли дивилися на свою дружину, ви теж одразу зрозуміли, що це от та жінка на все життя? Так, це було у далекому 2008 році. Ми одружувалися в чудовому місті Новгород-Сіверський, але тоді такої нагоди не було скористатись цією послугою. Ми використали загальну процедуру. Я працював у Новгород-Сіверську, вона працювала в місті Чернігові. Ми подали завчасно заяву, чекали 30 днів і після цього одружилися. Я все про необдумані шлюби, пане Олеже. Тобто ви розумієте, що такий спосіб ви відкриваєте той ящик Пандори? Зрозумійте, ми просто коли пропонували нашим громадянам даний сервіс, тут трошки це зовсім інше. Я думаю, люди зустрічаються, вони готуються, вони просто не хочуть чекати і просто прибрали ці бюрократичні перепони. Для чого чекати 30 днів, якщо можна скористатися і зареєструвати шлюб за одну добу. Олена, як же то от весільня сукня біла, гостей там під 300, так, щоб стіл ломився від усілякої їжі, за добу хіба це все встигнути зробити? Це просто неможливо. А як же весілля, щоб згадувати все життя, щоб наїстися? В моєму випадку, я ж дівчина, і від весільної білої сукні ніхто не відмовлявся. Це, як у багатьох дівчаток, це, напевно, дитяча мрія. А просто, ми скористалися цією послугою, я ще раз повторюсь, для того, щоб просто оформити документи. Весілля, там, запрошених, близьких, але не 300 чоловік, це вже, напевно, перебір. Ми плануємо все-таки на літо. 77-40-50, телефон нашої студії. Телефонуйте, розмовляйте з нами. Невже вас не цікавить шлюб за добу? Пане Олеже, де ще можна тепер одружитися за добу? В яких містах Чернігівщини? На сьогодні тільки в місті Чернігові працює даний сервіс. Ми його реалізовуємо спільно з організатором. Це наш міський палац культури. Дуже вдячний їм за допомогу. Але ми плануємо в цьому році, у нас є пріоритетом в нашій роботі в сфері державної реєстрації актів цивільного стану, відкрити ще дві нові точки доступу для того, щоб наші громадяни могли скористатись даною послугою. На наступний тиждень в мене вже є інформація, на порядку денному стоїть питання також і на засіданні Кабінету міністрів прийняти відповідне рішення, включити місто Ніжин. Я буду розраховувати, що таке рішення буде прийнято, і даний проєкт ми будемо також реалізовувати вже і в славетному місті Ніжин, і також в селищі Сиднів. Теж є такі плани. А можливо, в планах у вас уже є от така ініціатива. Зателефонує якась людина в якомусь селі і захоче зареєструвати шлюб за добу в якомусь селі, ви просто виїжджаєте, така експрес-послуга. Сіли в машину, поїхали, зареєстрували. Нічого складного немає. Вони можуть, повторюся ще раз, звернутися до організатора відповідних заходів, це міський палац культури, подати відповідні документи і просто забажати, щоб наш реєстратор і урочистості, і вказати те місто, де вони хочуть одружитися. Наш реєстратор виїде і спільно з міським палацом культури проведе урочисту церемонію. В тому числі вони можуть приїхати, якщо ви забажаєте, і ви не одружені, до вас в студію, вас одружити. Добре, я зрозуміла. Дякую вам за таку ідею цікаву. Пане Олеже, а от 500 пар одружилося в Чернігові, це за рік, використовуючи послугу цю одруження за добу. А скільки всього, чи є у вас інформація, скільки всього одружилося в цьому році пар? І скільки розвелося? Є така інформація. За 2017 рік у нашому місті було зареєстровано офіційно 2500 одружень. З них було зареєстровано, взагалі розлучення 250. Якщо брати за скороченою процедурою, то це було близько 450 пар, і з цих 450 пар було тільки зареєстровано розлучень, тільки 5.
Тому ми не можемо на сьогодні говорити, що от, ну, шлюб за добу – це якісь спонтанні рішення. Я думаю, що люди приймають серйозні рішення, їм просто потрібно, от вони сьогодні захотіли зареєструвати і отримати відповідне свідоцтво. Без будь-яких бюрократичних перепон. Не розумію, чому не спілкуються з нами наші слухачі. 77 40 50, телефонуйте нам до нашої студії. Як в Європі відбувається? Там теж, пан Олеже, можна одружитися за добу? Так, в європейських країнах будь-яка людина може звернутися до органу місцевого самоврядування і скористатись відповідною послугою і зареєструвати шлюб в скорочені терміни. Тобто це європейська практика, ми прагнемо до європейських стандартів і до запровадження європейських стандартів також в нашій державі. Взагалі шлюб за добу або експрес-весілля, як його називають в народі, це пілотний проєкт. Як тільки будуть розроблені відповідні нормативно-правові акти, не потрібно буде запроваджувати якихось проєктів, а це буде прописано чітко в законі, і будь-який громадянин України, сплативши відповідні кошти, зможе зареєструвати в органах реєстрації цей шлюб без, ну, без запровадження пілотних проєктів і без організатора, як це є на сьогодні. А наступний крок, тобто якщо існує пілотний проєкт шлюб за добу, відповідно можна... Це тільки на перехідний період. Поки не наберуть чинності нові норми закону. Однак можна припустити, що буде і розлучення за добу, або розлучення за годину. Ви про це не думали? Ні, розлучення за добу не буде. Якщо брати практику європейських країн, якщо я не помиляюсь, це Німеччина, то там взагалі розлучення проходить довготривалий процес до 2 місяців, розумієте? Тому що це і цивільні правовідносини, це і майнові зобов'язання, тому що під час спільного життя люди набувають майно, в їх з'являються діти, і це все дуже складно. Тому розлучення за добу не буде 100%. Тобто я зрозуміла, чому у нас на Чернігівщині не розлучаються люди, тому що це економічно невигідно. Дуже складно. Простіше жити. Ні, у нас просто дуже кріпкі родини українські. Не вдаються мої провокації. Ні. Пані Олена, пане Максим, а навіщо взагалі ви одружувалися? Яка різниця, мати цей штамп у паспорті чи не мати його? Найголовніше, що ви одразу зрозуміли, що, ну, як ви казали, пане Максим, що ця людина на все життя. Ну і живіть собі, і слава Богу. Навіщо цей штамп? Навіщо взагалі одружуватися? Ну, штампи, до речі, зараз не ставлять у паспорт. А навіщо одружуватися? Ну, це така тенденція, напевно, сучасної молоді жити просто... Просто жити. Тобто, ну, це не несе ніякої відповідальності, це, напевно, залежить від людини. Ну, вона так вирішила, вони хочуть жити. Ми хочемо створити сім'ю, ми хочемо, щоб наші діти жили з батьками, які носять одне прізвище. Ну, тобто, ми виховані в таких сім'ях, і нам би хотілося, щоб наша сім'я також мала якийсь, ну, як на нашу точку зору, правильний вигляд. Ну, дивіться, хіба відповідальність з'являється тоді, коли у мене є документ про те, що я там заміжня? Ні, ну, це уявлення. Я про ту відповідальність, що якщо ви просто живете, ну, от просто живете, так? Ви можете там у будь-який час розвернутися і піти. Я все розумію, але це несе якусь відповідальність. Це твій чоловік, а я його жінка. І якщо там якісь у нас будуть перепони або ще щось, ми будемо намагатися це якось згладити або там, ну, залишити сім'ю, яка вона є. А, ну, на мій погляд особистий, така сім'я, яка не має якоїсь відповідальності у спільному якомусь об'єднанні, тобто чоловік та дружина, ну, це все-таки несе якийсь там серйозний статус і серйозну відповідальність. Пане Олеже, ви теж так вважаєте, що от як тільки в мене в руках документ з'явився, у мене з'явилася одразу серйозна відповідальність, і я буду... Це правда? От людину якось налаштовує? Ну, з точки зору закону, коли люди одружуються і вони реєструються все встановленим законом порядку, вони отримують відповідні документи, в їх виникають цивільні правовідносини. Я про те говорю, що вони за час свого шлюбу набувають майно, в їх з'являються діти. Після того, як з'являються діти, ви знову ж
ж звертаєтесь до нас, до органів реєстрації актів цивільного стану, і реєструєте відповідно і дітей. Розумієте, це все в правовому полі. Я вважаю, що це правильно. Створення сім'ї, яке супроводжується державною реєстрацією. От ми до чого дійшли. У дитини, яка народжується, мусить бути і тато, і мама. Правильно. Для цього треба бути зареєстрованим. Окрім того, не приведи Боже, якщо все ж таки люди розлучаються, якщо вони в шлюбі, то, ймовірно, можна розділити там майно, так? У мене народилась дитина, і перший документ, який від мене вимагав реєстратор, це наше свідоцтво про одруження, для того, щоб узаконити і зареєструвати дитину. Потім ми подали документи на реєстрацію місця проживання дитини. Тобто це все державна реєстрація, вона супроводжує людину протягом всього свого життя. Реєстрація як одруження, як народження, так і смерть. Ще раз нагадаємо для наших слухачів, вони чому сьогодні ліниві, 77 40 50. Телефонуйте нам, задавайте запитання, ми будемо раді вас послухати. Пане Олеже, тобто ми можемо робити не те, щоб якісь підсумки, однак висновки такі, що кількість таких пунктів, де можна буде пройти цей шлюб, зареєструватися за добу, збільшується. На початку це Ніжин та Сенів і Чернігів, однак же у нас більше районів. Чи плануєте ви згодом, щоб це в кожному районі було таке? Ні, це пілотний проєкт. Я казав, що пілотний проєкт, він буде працювати тільки на певний проміжок часу, поки не приймуться відповідні нормативно-праві акти. По-перше, щоб відкривати нову точку доступу, треба проаналізувати, чи доцільна вона буде, чи ні. Чи буде велика кількість людей залучена до цього проєкту. Якщо це місто Чернігів, то ми розраховуємо, що наші гості, територіально у нас близько знаходиться наша столиця, місто Київ. Дана послуга там набагато, вона стоїть дорожче, тому ми розраховуємо, що і жителі міста Києва, і гості, вони будуть приїжджати до нас в Чернігів. І ця послуга буде охоплювати більшу кількість і населення, людей. Так само і Ніжин, територіально він знаходиться дуже вигідно, він близько знаходиться там місто Прилуки. Ми хочемо, щоб і жителі нашої області, які проживають там, користувалися даною послугою. У мене запитання до наших гостей, до молодят. От у вас бажання залишитися жити в Чернігові, чи все ж таки ви думаєте про те, аби приїхати, наприклад, в якесь невеличке село? Там буде і хатинка, і садочок біля хати. Ми зараз плануємо своє майбутнє, тому конкретних якихось планів поки не розглядали. Я випросила телефонний дзвінок, у нас є. До нас зателефонували. Слухаємо вас, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я жителька міста Чернігова Оксана. У мене таке запитання до вас. А вже були випадки розлучення, шлюб за добу? Пане Олеже. Так, дякую за запитання. Я повторюся ще раз. Із 514 пар, які в нас були зареєстровані за скороченою процедурою, було тільки зареєстровано 5 розлучень. І знову-таки ми можемо сказати про те, що, по-перше, люди, коли одружуються, вони думають на сьогоднішній день, просто так до РАГСу не ходять. Це дуже серйозне і виважене рішення, вважаю. А от якщо про вік ми будемо казати, хто одружується на сьогоднішній день? Люди якого віку? Різна категорія, від 18, це в нас наймолодша пара була, і найстарша пара 86 років. 86 років? Нареченому було, так. А це наречений Чернігова? Так. А наречені? А що казав вам наречений? От чому він вирішив 86 років одружити? Це їхнє право, ми людей не питаємо. Я просто думаю, ви запитували? Ні. Можливо, це якесь кохання, яке він тримав у серці все своє життя? Можливо, да. Так, пане Олеже, ми знаємо з вами, що в Україні проходить і ще одна реформа. От зачіпимо трошки аліменти. На сьогоднішній день, якщо не ті молодята, які сидять у студії, з ними все буде гаразд, а якщо, не приведи Боже, люди, які одружилися, а потім розлучилися, і батько або мама забуває платити за, виплачувати кошти за свою дитину, то в результаті, за новим законодавством, просто не можемо не нагадати, чоловік, який не платить аліменти, або жінка, не зможуть їздити на автомобілі, не зможуть користуватися своєю зброєю, не зможуть виїхати за кордон. Я нічого не забула, пане? Ні.
пане Олеже? І ще? І до боржника будуть застосовані суспільно-корисні роботи за рішенням суду. Тобто на сьогодні не вигідно бути боржником за аліментними зобов'язаннями. Я взагалі раджу нашим слухачам, щоб ну, в їх не було в житті таких ситуацій. Я розумію, що це життя, треба жити в мирі, злагоді і любові. Але ви знаєте, що згідно сімейного законодавства батьки утримують своїх дітей до повнолітня. Взагалі такі ганебні явища, коли батьки ухиляються від сплати аліментів і не хочуть утримувати своїх дітей, щоб діти нормально отримували соціальний розвиток, мали кошти на, ну, на їжу, на харчування, на одяг, на гуртки, на все інше. Тому на сьогодні невигідно бути боржниками по аліментам. Я дуже хочу, щоб всі відповідально ставились до цього. У нас є дуже гарна статистика. У нас є боржники, які роками не платили, які мали там мисливську зброю. Вони одумалися, зрозуміли. Ну, такі цяцьки в їх були, а про дітей, про своїх вони забували. Вони приносили і по 100 тисяч гривень заборгованості по аліментам, по 80 тисяч гривень. У мене провокаційне запитання до Максима. Ну, Максима, от не страшно вам? От ви одружилися. От ви розумієте, як... не приводи Боже. Заберу. І зброю заберуть, і авто заберуть. То. Ну, я думаю, що мене не заберуть, по-перше, тому що в мене навіть в плани це не входить. Але якщо вже розглядати там чисто теоретичну ситуацію, то чоловік, який робить пропозиції жінці, вони планують життя, заводять дітей, він як чоловік, якщо там щось сталося, він має нести повну відповідальність. Я перший раз чую про цю реформу, але... А ви не знали? Я не знав, але я вважаю це правильно, і це, м'яко кажучи, ну, дуже м'яко. Якщо чоловік ухиляється, там має бути покарання вплоть до якогось там ув'язнення або так далі, тому що... Чоловік, це, по-перше, чоловік. Це не тільки слова, це вчинки. Якщо ти взяв шлюб, то ти маєш доводити справу до кінця. Якщо з'явилися діти, то це назавжди, а не тільки там на якийсь період. Пане Олеже, якщо чоловік не буде одружуватись, я знову до своєї теми, то не здержене його ця реформа. От дитину він собі створив. Однак не дружився. Якщо жінка докаже в судовому порядку і буде відповідне рішення суду, не потрібно буде державна реєстрація шлюбу, його все одно будуть стягувати аліментні зобов'язання. Ми з вами начебто про багато тем поговорили. І, можливо, навіть запутали трошки наших слухачів. А давайте тепер все ж таки будемо робити невеличкі підсумки. І так, у нас в Чернігові існує експрес-послуга, яка вже рік працює. Можна зареєструвати шлюб за добу. В Чернігові вже зареєструвалося 500 пар. Це люди від 18 до 80 років. Тобто це користується попитом, ця послуга виходить так. І у нас є молодята, які теж скористалися цією послугою. Як я їх не збивала, що одружуватися не треба, що це не обов'язково, що треба думати більше, перш ніж одружитися. От, пані Олена, от, що б ви сказали нашим слухачам з приводу всього того, про що ми говорили? Я би порадила слухачам, ну, кохання – це, по-перше, чудово. Але потрібно розуміти, що сім'я – це, ну, це не просто якась там, як сказати, шутка, да? Не можна так зробити, що ти от сьогодні її створив цю сім'ю, а завтра ти просто перехотів і її немає. Ні, це велика відповідальність. Ти повинен розуміти, що з тобою поряд людина, яка відповідає за тебе і за яку відповідаєш ти. Тобто ви одна сім'я, ви одне ціле. Максиме. От яка порада була б для наших радіослухачів? Це, я не знаю, що порадити. Одружуватися, не одружуватися? Так, я порадив би чоловікам все-таки одружуватися, тому що це, ну, я на своєму прикладі бачу, це, по-перше, стимулює до розвитку. Ти, ну, живеш уже не тільки сам сьогоднішнім днем, ти починаєш думати про сім'ю, про дітей, і це дає стимул для твого розвитку в житті. Тому не треба зволікати, а час всім А треба діяти. Ну, так. Ми будемо завершувати програму. Підказують нам, що у нас залишилося дуже мало часу. Олег Третяк, начальник Головного територіального управління юстиції в Чернігівській області, та молодята Олена та Максим Дерев'янко були гостями нашої програми. Ми зрозуміли, що одружуватися варто. І за добу, і не за добу. Найголовніше, щоб знайти ту кохану людину і прожити з нею все своє життя. І нічого не боятися. А на сьогодні будемо з вами прощатися. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо.